Вітаю вас на матчі Селезяні супротив Мари. Гульня тільки розпочалася. Лік 0-0. Команди вирішають свої турнірні питання. Поки що напружена гульня, моменти є святої інші команди, але поки недокладні стріли. Добре, шанець був Федорука, так само Ілля Матешко із недавно шанець. Так само були неблагі удари Арсенушек Зарецький і Владислав Зарецький. Так само мав неблагий шанець від Крицлік. Ось момент, і це тільки аут. Покулик 0-0, моменти є. Може навіть здається, що Селезяні трохи так тиснуть. Радіо Мари, на Радіо Мари так само були моменти. Миша, честно, не хуже будет, чем без них. Лік 1-0 на Париж. А ты на своем также снимал? Не, я снимал. Смотри, мне пишут вот. Ну, это, в настройках ты не указал. Но он у меня сейчас нормально показывает? Сейчас на компьютере картинка будет маленькая, или правильно на керунку, так скажем. А где настройка хранится? Не знаю, во-первых, преступные это. И уже лик 2-0 на корысть команды Селезяни.
Ігор. Четвертий м'яч. 4-0.
Олег Ростук, Лерик Марк. Счет. Лік 4-1 на користь Салезіан. І перша полова скончилася, лік 4-1 на користь команди Салезіан.